На Сумщині волонтери української команди продовжують системну та комплексну підтримку цивільного населення. На фронті в цей час титанічними зусиллями відвойовується кожен метр української землі, а лічильник скалічених доль давно перевалив за десятки тисяч. Від війни, безумовно, страждають і діти. Їм довелося на собі відчути усю гіркоту війни. Батьки на передовій виборюють право малечі на мирне і щасливе майбутнє у вільній країні. Аби підтримати маленьких українців, волонтери напередодні свят привезли солодкі подарунки до одного з дитсадків Сум. Ми завжди маємо пам'ятати щоденний подвиг не лише наших героїв, які боронять нашу Україну, а й, власне, її дітей. І тому ми започаткували до новорічних свят цикл таких поздоровлень до маленьких наших діточок, до діточок, батьки яких служать і зараз нас захищають. І це не перший і не останній дитячий садочок. Протягом наступних 2 тижнів до новорічних свят ми будемо їздити, поздравляти і будемо якомога робити все, щоб вони більше посміхалися, не менше знали цього горя і були впевнені в тому, що ми розуміємо, ми пам'ятаємо і ми неймовірно цінуємо щоденний подвиг їх батьків. В умовах війни малеча втрачає звичне відчуття безпеки, а це, у свою чергу, впливає на їх емоційний стан, здатність навчатися та насолоджуватися безтурботністю дитинства. А щоденна турбота вихователів дає їм змогу відволіктися і заспокоїтися. Особлива пора новорічних свят дарує дітям головне – віру і надію. Кожен другий батько зараз з лавах Збройних сил, і тому у нас є команда, яка працює постійно з дітками, проводяться різні заняття для розвантаження. Практичний психолог кожного дня проводить різні розвантажувальні хвилинки, там і різні заняття. Хочу подякувати Дмитру Сергійовичу, що саме він обрав наш дошкільний заклад, зміг приїхати до нас, привітати наших дошкільнят з новорічними святами, з Різдвом Христовим. І побажав дітям всього найкращого, подарував солоденькі подаруночки. Я гадаю, що діти задоволені і дуже велика подяка, що була в нього така можливість завітати саме до нас. Сьогодні навідала дітлахів і волонтерка Катерина Андрієва. Саме вона, ризикуючи власним життям, постійно доставляє гуманітарний вантаж у прикордонні громади Сумщини. Говорить, волонтерство – це покликання, те, що йде від душі. Для мене діти взагалі це свята святих, якщо так можна сказати. І так як Сумська область – це прикордонна смуга, то мені хочеться допомогти всім дітям, які просто потребують цієї допомоги. Бо наразі йде війна і хочеться якось підтримати, щоб вони забули про те, що на дворі страшно. Від дитячих будинків, де знаходяться дітки-сироти, до прикордоння. На тому тижні була в одній із прикордонних громад. Ситуація там дуже складна, ти просто туди в'їжджаєш і бачиш, як і чуєш ці вибухи, і бачиш очі цих дітей. Коли ми принесли такий пакет з продуктами харчування, і там було зущене молоко, то дитина просто при мені попросила відкрити банку і просто руками готова була їсти це зущене молоко. Магазини не працюють, ситуація там на прикордоні дуже складна. І зараз, період свят, ми, дорослі чарівники, ми просто повинні підтримувати всіх дітей нашого регіону. Від діток дитячого садочку, від діток в будинку малят до всіх дітей взагалі, які нараховуються на території нашої області. Бо це дуже важливо, щоб вони розуміли, що вони потрібні державі, що про них ми піклуємось і що вони не одні. В українських дітей, попри війну, звичні мрії, про які вони охоче розповідають. Проте є й одна спільна на всіх – наша перемога. А вже бонусом – солодощі, приставки та іграшки. А ну, скажіть, що ви бажали Санта-Клаусу? Я бажаю робота на пультіка у вані. Так тобі ж Миколайчик подарував, чи ні? Так, да, подарував. А, ти ще хочеш? Зрозуміло. Кукло, це, до речі, найулюбленіша лялька моєї доньки. Їй 6 років, і вона дуже любить кукло, Леді Баг. Ви дивитесь Леді Баг? Це найкращий мультик. І моя донька, вона замовила костюм Леді Баг у Миколайчика, її принесли. Щоб закінчилась війна, то всі повернулись додому.
Саме заради щасливого майбутнього дітей у незалежній країні згуртувалися всі її громадяни. Донатять, волонтерять і відвойовують крок за кроком кожен клаптик нашої землі. А українська команда у свою чергу і надалі планує розширення ініціатив та проєктів, наближаючи нашу спільну перемогу.